Людей, що мешкають у квартирних будинках, житло починається не з порогу квартири, а з під'їздів. І якщо більшості жителям міських багатоповерхівок знайома сумна картина стану під'їздів, то мова явно не про цей. Пан Станіслав приїхав з Рівненщини і, за його словами, відразу при заселенні звернув увагу на стан під'їзду. Ми починали з того, що з елементарного. Ми просто засклили вікна, які були розбиті на всіх поверхах. І це мені допомагали кілька чоловік, люди одні йшли, дивились, дивувались. Ми зробили вікна, це було якраз напередодні таких похолодання. Це дало свій ефект, потім їх трошки помили, потім привели їх в порядок. А за тим почалось далі. Ось ці двері теж зробили ми, але тут вже нам допомагало IT-сервіс. Це була така спільна діяльність, теж люди зрозуміли, що треба зберігати майно, зберігати тепло в оселі, зберігати тепло. Під'їзді. Звичайно, що спочатку жителі під'їзду поставилися скептично до починання активіста. Однак знайшлися й ті, що відразу підтримали ініціативу наведення ладу на спільній території. Тепер же відзначають результати проведеної роботи. Не дивилися за під'їздами, не було чистоти, не було порядку, але я думаю, зусиллями цих прекрасних людей, які залучалися до цього дійства, і все стало прекрасно, стало спокійно, і під'їзд замикається, нема прохожого двора. І, слава Богу, все добре. У будинку не створено ОСББ. Обслуговує його ІТВ-сервіс «Плюс», який, за словами активіста, допомагає при вирішенні більшості проблем. Залучили до розв'язання будинкових проблем і місцевого депутата. Крім того, використовували вміння і навички всіх жителів під'їзду. Хтось працює в ательє і безкоштовно пошив фіранки на вікна. Хтось фото за власний кошт для картин друкував, хто папір для цього постачав, а хтось рамки робив. Звичайно, що вже зверталися по консультації і інші мешканці району. Мешканці сусідніх під'їздів звертаються точно, однозначно. У нас є тут кілька, теж не можу нічого сказати, є дуже таких пару активних людей з інших під'їздів. Це другий під'їзд Алла, є перший під'їзд, є дівчата, які з чого починати. Я їм то все розповідав і кажу, будь ласка, ви собі зробіть, і ви побачите, що у вас буде не гірше, як у нас. Найскладніше, за словами пана Станіслава, було довести жителям під'їзду, що всі зміни треба починати з себе. І ніхто, крім них, не наведе, а головне – не підтримуватиме лад у їхньому під'їзді. Я завжди казав і кажу, люди добрі, нам ніхто, ні Меркель, ні Обама, ніхто нам не прийде, тут нічого не зробить. Лише ми самі.